У Дніпропетровській обласній поліції кадрові зміни. 15 липня заступник голови Національної поліції України Олексій Руденко представив керівному складу нового очільника поліції Дніпропетровщини. Ним став полковник Анатолій Щадило. До призначення з вересня 2019 року займав посаду начальника головного управління Національної поліції у Хмельницькій області. Анатолій Щадило пройшов шлях від оперуповноваженого до керівника обласного підрозділу. Загалом в органах внутрішніх справ працює із 1997 року.